Такого українці ще не бачили. До Києва привезли одну з найцікавіших вистав сучасної Британії – готель «Метушалах». Що пропонують режисери, коли критики називають театр мертвим мистецтвом? Ольга Симак оцінила. На класичні театральні підмостки це геть не схоже. Прямокутна дірка радше нагадує кінокадр. Британська вистава «Готель Метушалах» – вишуканий гібрид театру, кіно та відеоарту. Мені потрібна кімната. Звичайно. Одномісна чи двомісна? Одномісна. Спочатку актори розіграли сюжета перед кінокамерою. Кіносцени з виразними великими планами проєцюють на стіну. Під час вистави актори теж саме відтворюють у реальному часі. Тут важливо бути синхронними з власними кінопроекціями. Через вузький прямокутник глядачі бачать лише тулуби живих акторів. Журналісти цікавляться, як воно – грати без голови. Не відчуваєш відгуку аудиторії у реальному часі. Дуже багато залежить від рук, від рухів. Важливо потрапити в ритм, який задає фільм. Мені подобається, коли я потрапляю точно, і навіть коли не потрапляю. В цьому теж є щось особливе. Вікна зазирають за протилежний бік. Там вузький коридор. Рейками їздить візок. Так актор Саймон Вендрайт зображає біганину коридорами пекельного готелю. Платформу з актором вручну тягне його колега, акторка Морвен. Всього 4 актори на сцені. Ми всі по черзі граємо і тягнемо каната. Із реквізиту у виставі лише руда валіза та стіл. Дзвоник портьє не справжній, проте у виставі він зеленчить так, що сироти на шкірі. Попри тісноту і нехитре меблювання, вся вистава видається вишуканим і надзвичайно якісним дійством. Працювати інакше цій трупі з міста Ліцца нема сенсу через високу театральну конкуренцію. Британські театри повсякчас пропонують силу селену яскравих прем'єр. Щороку 15 мільйонів британців відвідують наші театри. Отже, ми хотіли поділитися з українцями частинкою того захоплення, яке пізнають британці. Сюжет у готелю Метушалаха детективний. Гаррі – нічний портьє готелю десь у Європі, що страждає від війни. Можливо, після контузії він не може пригадати, хто він і як тут опинився. Дивакуваті гості дражнять і лякають Гаррі. Щовечора портьє селить ту саму жінку до кімнати номер 14. Вона розповідає йому історію про його минуле, та герой приречений жити вічно без спогадів. Таємничого вбивства у фіналі не розкривають. У цій історії насамперед важливі власні переживання глядачів. Ключова сцена вистави, коли головні герої розмовляють у ліжку про те, що наше життя схоже на кіно. І це правда. Життя дуже кінематографічне. Коли ми ходимо з плеєрами в наушниках, усі наші дії накладаються на музику. Так само через кіно форма нашої вистави поєднується з її змістом. Дуже емоційно і по-філософському. Режисери-експериментатори Пітер Брукс та Ендрю Квик уже невдовзі повернуться в Україну. Разом із Національним театром імені Івана Франка британці планують поставити нову адаптацію гоголівського «Тараса Бульби». Прем'єру планують на вересень наступного року. Ольга Симак, Олексій Жиленко, програма «Вікна», СТБ.